5 днів тому, як посіяла, і ви уявляєте, уже зійшла. Я просто рот відкрила, як побачила. Я навіть не ожидала, що так швидко зійде і так густенько. До речі, бажаєте замовити червоної кручорної щуки і різноманітні квіти на опті поштучно? Пишіть мені в особисті повідомлення. Погляньте. Це моя редиска! Я її посіяла. Зараз 16 червня. Я її посіяла днів 5 назад. Бачите? І вона вже зійшла. А ця капустинка декоративна. Якщо хочете, є до продажу біла декоративна капуста по 20 гривень. Дивіться, яка шикарна. Взагалі просто. Це сама із перших тих, хто мене купляв. Я впевнена, у вас усіх така вона гарнюща. Ну і тих, що другі були поставки, теж вони ті в Києві в мене ростуть красивенно. А це називається, як вона називається, забулася. Лунарія. Бачите, це вона двохрічна. Це вона засіялася. Зараз вона така буде це аж до осені. Через зиму вона буде така, і листячку вона не скидає. А потім весною вона зацвіте. Ну, така красота. Можу саджанці продати, хто хоче. Дивіться, які шикарні. Гриню по 20-25 можна. Там корінь такий шикарний. Ось такі діла. Пишіть до замовлення в особисті повідомлення.